Усі дітлахи у перечутті яскравих вражень. Хто сьогодні на лижі стане вперше в житті. Та спершу потрібно правильно підібрати спорядження, залежно від зросту та ваги. І ось юні лижники вже на схилі. Невелика розминка і можна починати навчання. Організували активне дозвілля для дітей військовослужбовців закарпатські поліцейські. Більшості – це діти 128-ї бригади, які або постраждали під час бойових дій, або загинули. В першу чергу акція спрямована для того, щоб не забували наших героїв, щоб діти, як кажуть, чувствували і розуміли, що за них не забувають. 9 діточок приїхало, за кожним із дитиною закріплений інструктор, який безпосередньо навчає катанню на лижах. Діти тішаться можливості активно провести час на свіжому повітрі та ще й з користю для здоров'я. Ми ще ніколи не катались ніхто на лижах. Надіюсь, що нам сподобається. Розважить, звичайно, розважить. Їм це цікаво, їм це подобається. Ми втратили папу. У нас дуже хороший був папа. 2 роки вже пройшло, як він загинув в АТО. Перші падіння лише додають стимул для вдосконалення. Вже через якусь годину успіхи юних лижників очевидні. Під чуйним керівництвом досвідчених інструкторів підкорити схил вже можуть майже усі. Я вперше на лижах, я дуже рада, що я сьогодні опаную лижі. Я стаю на лижі 2-й раз. Дуже класно на горках. Після такого спортивного дозвілля у дітей залишилась купа позитивних емоцій. Наставники ж запевнили, такий відпочинок організовують для малечі не востаннє.